Це може бути мистецтво, актори, художники. Це на потоці, це бізнес на потоці, це не по знайомству люди пішли працювати. Так, так. Буває по-різному насправді. І на період війни була така історія, що дівчина не могла піти з робочого місця, тому що вона має пакувати. Якщо ми говоримо про те, що приходить людина з синдромом Дауна в колектив, який вже працює, підготувати треба колектив. У Шепетівці тепер є інклюзивне кафе, де зможуть працювати люди з ментальною інвалідністю. Поки що тут працює один бариста з синдромом Дауна. Раді вітати вас в нашій кав'ярні, що бажаєте. Коли людина зробить замовлення, ти подаєш і кажеш, прийдемо на смаку. Як працевлаштовуються люди з синдромом Дауна, ми будемо говорити з моєю співрозмовницею. Це Тетяна Павлюк, віце-президентка Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром». Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю. У Шепетівці це поки такий заклад, єдиний в області. І процес підготовки цього відкриття, власне, напевно, зайняв якийсь час і якісь ресурси. Ви долучилися до цього процесу. Розкажіть, в чому полягала ваша допомога? Наша організація, так, долучається до таких процесів. Це дуже важливо. Саме для цієї кав'ярні ми на початку робили грошовий збір. Наша організація збирала кошти. Вони були передані всі Людмилі. Потім був подарований генератор і також проведена електрика. І останні на кошти донорів ми допомогли купити необхідні речі для кав'ярні. Це була така підтримка. Також я підтримувала Людмилу морально, намагалася надати їй сил працювати в цьому напрямку. Але не у всіх батьків, котрі мають дітей з синдромом Дауна, є фінанси, необхідні кошти. І не всі вони готові до таких кроків, як відкриття такого соціально відповідального бізнесу чи соціального бізнесу. Що робити тим людям, які цих можливостей не мають? Ну, це непростий шлях, дійсно. Ну, напевно, брати досвід тих, хто вже щось зробив, на цьому шляху стоїть. Об'єднуватись з однодумцями, створювати, наприклад, громадські організації. І це вже буде потужна сила. А стосовно фінансів, зараз український громадський сектор підтримують дуже добре закордонні донори, фонди. Тому я б дивилася в той бік і зверталась за пошуком коштів туди. Хто ініціює от ці кроки по працевлаштуванню? Чи то батьки, які хотіли би, аби їхні діти таки працювали, були в суспільстві, активну участь у житті брали? Чи діти теж хочуть, діти з синдромом Дауна хочуть працювати? Ну, буває по-різному насправді. Інколи батьки не бачать своїх дорослих молодих людей робітниками. Інколи молоді люди недостатньо мотивовані. А буває, що вмотивовані і батьки, і діти. Ну, на мою думку, в будь-якому випадку має бути супровід соціального педагога, який побачить можливості, обмеження, стимули для таких людей. І буде пророблена велика робота, щоб підготувати, змотивувати, щоб в майбутньому це були хороші робітники. І щоб це було таке тривале працевлаштування, звичайно, а не просто як факт відбулося. Так, да, тому це дуже такий непростий процес. Тут має родині самі це дуже складно робити, да? Бо місія громадських організацій, благодійних – це підтримувати своїх бенефіціарів, розглядати їх потреби, допомагати рухатися в цьому напрямку, робити так, щоб наша державна система, неповоротна ця машина, вона починала рухатися і ставала обличчям до людей. Підтримане працевлаштування – є такий термін. Що це означає і хто там найголовніший в цій системі, бо там задіяні різні люди? Ну, важливі всі, насправді. Бо якщо когось не буде, то, напевно, соціальний педагог
це людина, яка готує людину з синдромом Дауна, вона бачить її можливості, вона передбачає, чим може займатися ця людина. Це підготовка і робочого місця. Якщо ми говоримо про те, що приходить людина з синдромом Дауна в колектив, який вже працює, підготувати треба колектив, підготувати роботодавця потрібно. Адаптувати цю людину. Цей процес може займати до 3 місяців. Соціальний педагог має знати людину з синдромом Дауна задовго до того, як вона почне працевлаштовуватись, скажімо так. Хочу уточнити, наскільки відрізняються здібності людей з синдромом Дауна саме у тому виконувати якісь свої посадові обов'язки, якусь роботу конкретну? Відрізняються. Це люди з ментальною інвалідністю. Вони не завжди будуть конкурентоспроможні на ринку праці, ми це маємо розуміти. Тому, щоб це працювало, роботодавці теж мають бути мотивовані. А в чому має полягати ця мотивація? Ну, от тут і питання. Да? Можливо, якщо дивитись з економічного боку, можливо, це компенсація заробітної плати, це пільгові податки. Ну і потім атмосфера, яку ми створюємо, да, що ми за інклюзію, ми за впровадження таких людей в суспільство загалом. А держава взагалі якісь кроки назустріч цим, цьому бізнесу йде? Ну, зміни відбуваються насправді. Да? Ми не стоїмо на місці не так швидко і не так добре, як би ми хотіли. Зараз те, що ми бачимо, на потоці в державі цього нема. Цим займаються або громадські організації, або комунальні реабілітаційні підприємства, які виросли з громадських організацій, або сімейний бізнес. Ну, зацікавлені. Тобто тільки, да. Тільки так. То конкретизуйте, які види діяльності під силу людям з синдромом Дауна, а які, на жаль? Те, що люди з синдромом Дауна точно можуть опанувати, це готельний бізнес, це ландшафтний дизайн, це сфера обслуговування, як кав'ярня, це може бути мистецтво, актори, художники, це може бути нескладна паперова робота, хостинг. А як довго триває от та підтримка цілого колективу фахівців для того, аби ця діяльність була продуктивною? Ну, з нашого досвіду це може бути і 3 місяці. А потім вже може людина сама... Відпускати, да. Бо тут багато важелів не тільки людина з інтелектуальними порушеннями, да, тут ще є колектив, тут ще є сім'я, яка, наскільки вона може відпускати, бо дуже вони зростаються за час зростання. І для того, щоб розуміти, наскільки це все у нас має місце, розвивається в Україні. Чи можете назвати приклади успішного такого бізнесу, де можуть працювати люди? І працюють. Ну, Шепетівка, ми з вами тут знаходимося. Так. В Києві є, я знаю, що є такі кав'ярні, от саме такий бізнес. Працевлаштовані люди. З досвіду нашої організації це в магазині 5 людей, ми працевлаштували. Це бізнес на потоці, це не по знайомству люди пішли працювати, так, так. А влаштувались. І як довго вони там працюють? Чи відпрацювали вже ті кілька місяців? Да, чи вони, далі працюють? Ні, вони вже на постійній основі, вони адаптовані працюють. Просто на період ковіда були певні, на період війни була така історія, що дівчина не могла піти з робочого місця, тому що вона має пакувати, вона розуміє, що її робота, і вона хвилювала, що її звільнять за те, що треба йти в бомбосховище, а не пакувати упаковка хліба, вона пакувала, пакує хліб. Я дуже сподіваюся, що місцева громадськість буде цінувати саме цей бізнес, і це унікальний досвід, який є в Шепетівці насправді.